Спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! Час у нову легенду! Чарівна карта! Веди нас у світ пригод! Легенда про богатиря. Колись дочка багатого купця народила сина від його кучера. Шкіра у немовляти була тверда, як копито. Його завезли у степ, і там мама з батьком навідували його і годували. Назвали його Бух Копитович. Досить мамі з татом мене годувати. Я вже чуюся в силі. Піду світом. Зійди богатирям з дороги, бо посунемо тебе. Ви богатирі? Якісь дрібненькі. Де вам мене посунути? Або відійди, або бийся. Та вас двох замало. Приїдьте восьмеро. То я з сімома буду битись, а восьмий буде за свідка. Здивувались богатирі, але покликали побратимів. Бух запропонував їм навколашки битись, бо сам зброї не мав. Домовилися вони, що Копитович ударить першим. Думаю, далі битись немає сенсу. Чи є хтось над вами старший? Нема. Буду я. Збирайте всіх богатирів в Україні і шукайте мене біля моря. Пішов Бух до моря, зайшов поміж скелі, погладив якийсь кам'яний гуцик. І тут відкрилися перед ним двері. Чи є хтось тут? Є. Дівчина-лебідка. Може, нагодуєш мене? Можна й нагодувати. О, як добре поїв. Можна прибирати? А ти не голодна? Присядь, поїж зі мною. Я 10 років служила змію, але жодного разу не запросив він мене до столу. Давай мандрувати разом. Прийшов Бух з лебідкою до великого кам'яного стовпа, в якому жила родина зміїв. Тут до нього під'їхали богатирі. Богатирі, давайте так. Хто розіб'є цей стовп кулаком, той буде серед нас старший. З нас ніхто такого не подужає. Ти зруйнував дім зміїв. Ти найсильніший і старший над нам. А на стовпі була шапка-невидимка для мене. Тепер можна й самого змія воювати. Лебідка поставила намети для богатирів і накрила їм стіл. А Бух вдягнув шапку-невидимку, двох богатирів обійняв. Отак втрьох невидимі пішли вони у палац змія. Ото спіймаю я того Буха Копитовича, що мою родину знищив. Відсвяткували богатирі перемогу. Грінпіс, на вас нема. Усю мою родину мотлошать, усіх зміїв. А навіщо твої змії людей їли? От за це й поплатилися. І я вас з'їм. Вчасно від змія втекли. Любі глядачі, як побачите ще десь одного змія, то не чіпайте його, а напишіть нам. Ми його точно занесемо до Червоної книги. Бувайте здорові!